є. Оце пояс, він біля порізаної частини. Ось, бачите. А ми зараз дивіться, що будемо робити. Вам треба буде партнером. Ми пишемо хвостика. Ага, бачите, дивіться, я мене. Будь ласка, положіть на напевню, положіть, положіть. Хлопці, давайте ми спочатку. Максим, положіть на напевню. Я розказую правила, дивіться уважно. Мого партнера є задній пояс. Просто візьміться хвостиком. А якщо нема? Ми зробимо всі хвостики. Мого партнера треба зробити так, щоб я в нього хвостика не забрав. Я хочу брати хвостика, що я можу мати? І тікати не треба. Треба стояти і не давати мені. Я йду з цього боку, бачу. Я йду з цього боку. Що треба зробити? Треба обійти. Є хвостик. Ось хвостик, бачите?
Thank you.
Можно.
Молодец. Как вы едете, давай, тебе это путь едем. Я говорю. Ну, давай, давай, давай. Раз. Приходите на носу. Поставим руку. О, и спутимся. Не едем в ту сторону. В ту сторону. О. О. Молодец. Полика. Через 5.
Що? Те ж саме, якщо у вас був контакт із м'ячиком, ви були. Тихо. Тоді ви піджимаєтесь на краєчку. Ця раз повторює. На краєчку піджимаєтеся два рази. Помогалися? Бережіться, я зараз буду у вас сильно кидати м'ячко. Yeah.
Попали, честно, попали в истинный сервис.
Так, будь ласка. Слухай команди. Максим, ти з нами? Покажіть, що ти з нами. Ручки разом. Давайте всі разом. А де Сергійко?